Вітаю. Огляд кримінальних новин за тиждень до вашої уваги. Далі про найважливіше. Через що у Києві чоловік задушив свою подругу? Чому поліції довелось проводити масштабну спецоперацію? Та як збагачились під час закупівлі військової амуніції? У перші години візиту 1 вересня на тимчасово окуповану територію Запорізької АЕС місія МАГАТЕ змогла побачити ключові речі. Про це повідомив гендиректор та очільник місії МАГАТЕ Рафаель Гросі. Я думаю, що сьогодні за ці кілька годин ми змогли зв'язати багато інформації. Сили безпеки та оборони України чітко дотримуються міжнародного гуманітарного права, не здійснюють обстріли цивільного населення та захищає його від ворога. Протягом усього тижня зберігається активність бойових дій. Окупант активізував на тимчасово окупованих територіях України антиукраїнську пропаганду, використовуючи традиційне збільшення кількості людей у громадських місцях напередодні початку навчального року. До проведення пропагандистської кампанії з території Росії масово прибувають спеціально підготовлені провокатори, які видають себе за біженців, нібито постраждалих від Збройних сил України. У такий спосіб вони здійснюють поширення недостовірної і викривленої інформації, що шокує вигаданими подробицями про загибель мирного населення і особливо дітей. Характерною ознакою дій провокаторів є вихваляння рішень російського керівництва про організацію освітнього процесу в навчальних закладах на тимчасово окупованих територіях України. Таким чином Росія намагається інтегрувати тимчасово окуповані території в освітній сфері до російських програм. Натомість цього зробити їм не вдається. Ворог намагається переконувати громадян у рішучості успішно завершити так звану спеціальну військову операцію проти України, що нібито підтверджує введення у дію указу Путіна від 25 серпня цього року про збільшення чисельності Збройних сил російської операції. Обстановка в східній операційній зоні залишається складною, але контрольованою. Противник продовжує утримувати окуповані райони Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей, а також намагається створити сприятливі умови для відновлення наступу. Так, російські окупаційні війська вчергове коригують свої плани та дії відповідно до наказу Путіна щодо виходу на адміністративні кордони Донецької області до 15 вересня. Одночасно, згідно з планами військово-політичного керівництва Російської Федерації, в поточному році основним заходом підготовки військ агресора має стати стратегічне командно-штабне навчання Збройних сил Російської Федерації під назвою «Восток-2022». На кордоні з Росією ворог продовжує зосереджувати певні сили, передусім для демонстрації своєї присутності, а також для скасовування наших сил на рубежах України. Незважаючи на чергове продовження так званих навчань, загрозливих змін в обстановці та у характері дій Збройних сил Білорусі, не відмічено. Вони продовжують посилені заходи з прикриття кордону, застосовують технічні засоби контролю, безпілотну авіацію та плавзасоби на Дніпрі. Також, як і раніше, відчуваємо активне використання засобів радіоелектронної боротьби. Росія продовжує щоденні обстріли цивільної інфраструктури по всій території України, чим підтверджує, що є державою-терористом. За даними слідства, у квітні-серпні 2022 року виконувач обов'язків директора держпідприємства за попередньою змовою з головним бухгалтером та заступником директора з правових та майнових питань з метою незаконного особистого збагачення забезпечив собі зайве нарахування заробітної плати, порушуючи ковідне обмеження на виплати посадовцям, а це, між іншим, майже 2 мільйона гривень. Усім трьом учасникам схеми повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 привласнення розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у досудовому розслідуванні здійснює спеціалізована антикорупційна прокуратура.
Правоохоронці викрили злочинну схему, в якій шахраї незаконно заволоділи коштами, які були призначені для закупівлі військової амуніції. До її організації причетні двоє громадян України, засновники офшорної компанії на території Королівства Бахрейн. Один із них – діючий адвокат. На виконання доручення Міноборони вони знайшли за кордоном постачальника товарів військового призначення для потреб Збройних сил України та організували укладення договору між оборонним відомством та турецькою компанією на загальну суму понад 16 мільйонів євро. Для заволодіння коштами вони переконали керівництво турецької компанії укласти договір з підконтрольним товариством на закупівлю військових балістичних жилетів на потреби ЗСУ. Як результат, офшорна компанія отримала 580 тисяч доларів США. Зазначу, насправді жодних поставок продукції військового призначення не було, а отримані шахрайським шляхом кошти зловмисники розподілили між собою. За результатом проведеного розслідування слідчим підготовлено повідомлення про підозру та повідомлено про підозру трьом особам в вчиненні шахрайського заволодіння державними коштами на суму 580 тисяч доларів США. Крім того, проведені санкціоновані обшуки, за результатами яких одного з фігурантів провадження також вилучено готівку на суму понад 17 мільйонів гривень, 400 тисяч доларів та 100 тисяч євро. Досудове розслідування у нас триває, проводяться подальші слідчі процесуальні дії для документування вказаної злочинної групи. У Києві застілля закінчилось вбивством. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що на вулиці Академіка Заболотного в лісосмузі вона виявила жахливу знахідку, а саме тіло жінки без ознак життя. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, смерть жінки настала внаслідок удушення. У подальшому під час санкціонованого обшуку в квартирі фігуранта поліцейські виявили речові докази, які вказують на його причетність до скоєння кримінального правопорушення. Слідчі за процесуальним погодженням Голосіївської окружної прокуратури повідомили правопорушнику про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Нині вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочину. На час слідства зловмисник перебуватиме під вартою. Йому загрожує до 15 років тюремного ув'язнення. Масштабну спецоперацію провела поліція Київської області на Західній Україні. Правоохоронці затримали 7 учасників злочинної організації, які підозрюються у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів на території Закарпатської області. У містах Львів та Мукачево правоохоронці провели 23 обшуки, заділи 60 екіпажів поліції. Злочинцям повідомлено про підозру за цілою низкою статей Кримінального кодексу України і вже найближчим часом суд обере їм запобіжні заходи. Ця мукачівська злочинна організація являла собою організоване стійке об'єднання з власною ієрархією, яке систематично займалося злочинною діяльністю. Вони спеціалізувалися на викраденні людей, торгівлі зброєю, розбоях, наркозлочинах, а також контрабанді. Всі фігуранти злочинного угруповання є мешканцями Закарпаття віком від 25 до 46 років, і до групи вони могли потрапити лише за визначеними критеріями. У Великій Багачці Миргородського району до райвідділу поліції 29 серпня надійшло повідомлення, що біля села Радивонівка сталася дорожньо-транспортна пригода. Поліцейськими попередньо встановлено, що сталося зіткнення вантажного автомобіля під керуванням водія та велосипедом під керуванням 14-річного місцевого хлопця. Внаслідок аварії неповнолітнього з тілесними ушкодженнями доставлено до районної лікарні, де 30 серпня він помер. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Обставини та причини ДТП з'ясовує слідство. А тим часом СБУ ліквідувала масштабну корупційну схему в державній службі з надзвичайних ситуацій. Полягала злочинна діяльність в отриманні хабарів від підприємств за погодженням дозвільної документації. Насамперед, схема стосувалась погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій на потенційно небезпечних об'єктах, зокрема у великоторгових центрах, АЗС та інших об'єктах. За отриманий хабар посадовці ДСНС не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях, частина з яких виявилась нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій, а саме під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Таким чином вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України. Наразі слідчі дії тривають. Таким чином вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України.
Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад 10 мільйонів гривень. У результаті понад 50 синхронних обшуків по всій Україні викрито десятки посадовців ДСНС, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель і споруд. В Одесі чоловік вмовив неповнолітнього племінника вступити з ним в сексуальні зв'язки, а потім робив це регулярно, пообіцявши йому за це придбати телефон, сплатити розваги та виконувати будь-які забаганки. За місцем мешкання правопорушника поліцейські провели невідкладний обшук, під час якого вилучили особисті речі чоловіка та дитини і відібрали в обох біологічні зразки. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Біляївської окружної прокуратури повідомили йому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України, це зґвалтування. За скоєне зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Слідство триває. В Мукачеві подружжя крало квіти з могил військовослужбовців на Алеї Слави Героїв. І після цього вони їх формували у нові так звані композиції, а потім продавали у закладах відпочинку та на місцевих ринках. Наразі вже встановлено їхню причетність до щонайменше 4 таких випадків. Обом інкримінують частину 3 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилою, вчинена за попередньою змовою групою осіб». У Києві юнак під час сварки з відчимом схопив металеву палицю та декілька разів вдарив його по голові та тулубу. Повідомлення до поліції надійшло від лікарів про те, що на подвір'ї приватного будинку виявили тіло невідомого чоловіка з явними ознаками насильницької смерті. За вказаною адресою негайно прибули патрульні поліцейські та слідчо-оперативна група. Від отриманих травм потерпілий помер ще до приїзду лікарів. А 17-річного пасенка поліцейські затримали ще на місці події. Підозрюваного затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Ним виявився уродженець Херсонської області 2005 року народження, який раніше не мав проблем із законом. З місця події слідчо-оперативна група вилучила ймовірне знаряддя злочину та інші речові докази, які спрямовані на проведення експертизи. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство та триває досудове розслідування. Військові фахівці спільно з поліцейськими на Полтавщині навчають жителів області стрілецькій справі. Це відбувається за ініціативи благодійного фонду Сергія Притули. Черговий тренінг відбувся у Полтавському районі. Він мав на меті формування у громадян первинних загальновійськових знань, а також навичок. На практичних заняттях полтавці мали змогу ознайомитись з будовою АК-47, провести неповну розборку та зборку автомата, вивчити правила користування вогнепальною зброєю, а також відпрацювати тактичні прийоми зі стрілецькою зброєю. На цьому це все. Зустрінемось рівно через тиждень. Бережіть себе та один одного.